Слава нації, шановне панство. Тема для розмови сьогодні не дуже характерна для мене, але вона мене дуже серйозно зачепила. Про що йдеться? Йдеться про скасування від 1 лютого доплати нашим військовикам в обсязі 30 тисяч. Йшлося про те, що доплату отримують тільки ті, які на нульовій позиції воюють. А ті, які зосереджені в інших місцях нашого фронту, їх позбавлено було цієї доплати із 1 лютого. Це ганебна пропозиція нашої влади, нашої Верховної Ради, нашого Кабінету міністрів. І ось 10 квітня з ініціативи одного із депутатів, який колись, до речі, належав до партії регіонів, здається, його прізвище Разумков, цю доплату вирішили повернути. Правильна пропозиція? Абсолютно правильна пропозиція. Але тішилися воїни наші не дуже довго, тому що відразу 11 квітня знайшовся прекрасний депутат від «Голосу». Чесно кажучи, не пам'ятаю його прізвище. Зараз зазирнув папірець, аби дізнатися, хто такий цей Герострат. І ось цей Герострат зареєстрував постанову про скасування попередньої постанови про повернення воїнам доплати 30 тисяч. Що це за істота? Прізвище цієї істоти, тобто новітнього Герострата, Володя Цабаль. Ну, реально, якщо би він не зареєстрував цієї постанови, ми би навіть з вами не знали про існування такого тіла у Верховній Раді. Понад то, що це тіло належить до фракції, від якої величезна шкода для усієї нашої держави. Фракція називається «Голос», інакше кажучи, таке собі пінчуківсько-фіолівське, соросівське крило у нашій Верховній Раді, яке заведено туди ось тим безголосим співаком на прізвище Вакарчук, який взагалі грає, очевидно, в якусь таку гру заходити в парламент з якоюсь політичною силою, як хвостик будучи або локомотивом, а потім швиденько зіскакувати з того поїзда. Він вже колись заходив у парламент із фантиком, що називався «Наша Україна», а тепер, очевидно, Пінчук і інші дали йому інші обов'язки. Ось він завів в парламент це сотворіння, інакше назвати їх я не можу, що називається «Голос», що вже обезчестило себе тим, що якась там депутатка на прізвище Совсун пропонує нам шлюби не Адама з Євою, а Адама з Федією чи Адама зі Стьопою. Ну, цілковите і абсолютне збоченство. І тут інше збоченство, абсолютно в ключі того, як працює ось ця фракція, що називає себе «Голосом». Я думаю, що дуже важливо нам з'ясувати, звідки такі істоти беруться. Я вже не кажу про тих, які за них голосують. А за них проголосувало чимало. 5,89% на виборах 2019 року. А це 851 тисяча дивних людей віддали свої голоси за партію, яка послідовно працює проти України. А тепер це політична сила, яка підриває моральні основи нашої з вами держави, я маю на увазі Совсун, з її диким законопроєктом, який суперечить 51 статті Конституції України. Ну і от тепер ще якесь Володя Цабаль. Звідки він сів взяв такий, що він не хоче, аби наші воїни мали 30 тисяч зарплати? Хай би собі той Цабаль свої додатки до зарплати депутата скасував. Народився він, виявляється, на Тернопільщині, родом із Кременця. З того Кременця, який значною мірою отруєний московськими папами, бо Почаївська лавра, власне, там зосереджена. Чиї інтереси лобіює цей такий собі Цабаль? Ну, неважко здогадатися, тому що тих 30 тисяч ми віднайшли би у дуже цікавий спосіб. Тобто, їх би мали забрати гроші для того, щоб стало нашим воїнам, мали б забрати з зарплат. Чиїх? Депутатів, це дуже приємно. Членів Кабінету міністрів України, це ще приємніше, з огляду на те, які гроші вони отримують, а саме під час війни. У прокурорів треба би було забрати, в працівників службових і посадових осіб Національного банку України, а також іншим службовим і посадовим особам, крім місцевих органів самоврядування. От саме це те джерело,
звідки би треба було взяти 30 тисяч доплати нашим воїнам. І тут відразу вигулькує якийсь банкір-експерт і розповідає, що це абсолютно популістські рішення. І, звісно, такі собі експерти знаходять інструмент у своїх руках, яким стає Володя Цабаль, і цей інструмент в руках наших банкірів стає на захист українських скоробагатьків у час Великої війни. Кому служить насправді оця фракція «Голос», яка прославилася вкрай одіозними законами і законопроєктами? Ну, як відомо, що в 16-18 році такий собі олігарх Фіала інвестує у нерухомість України близько 40 мільйонів доларів. І саме з ним найтісніше працює, хто ви думаєте? Звісно, що Святослав Вакарчук. Яким же чином він працює? Він підтримує найтісніші стосунки з перспективними та чинними політиками і активістами. Ось цей Фіола. І серед них, звичайно, що Святослав Вакарчук. Разом із музикантом, він є співзасновником Центру економічної стратегії, спонсорує участь талановитих українців. Чуєте, цікаво, який відбір проходять ці талановиті українці. Він спонсорує їх в освітніх програмах Стенфордського університету. А дружина того такого собі чеха Фіоли є директором громадської організації «Люди майбутнього». А одним із засновником цієї організації є, звісно, той самий Святослав Вакарчук, який разом із олігархом Віктором Пінчуком є спонсором цього проєкту «Нові лідери». І ось вони знайшли собі ще одну маленьку людину, яка і допомагає їм втілювати свої проєкти, а саме блокує зарплату нашим воїнам. І виявився ним ось цей однопартієць, який називається Володя Цабаль. Такий собі герострат у часи війни, інструмент лобіювання чиновницьких зарплат і забирання тих зарплат у наших воїнів, які віддають своє життя за те, щоб такі, як Цабаль, своїми задницями приспокійно сиділи в парламенті і приспокійно співпрацювали з Фіолами і Пінчуками. Тим Пінчуком, який тепер зробився великим патріотом. А перед тим спокійно провадив собі бізнес із москалями у сфері металургійній, і не лише у металургійній сфері. І знаходив для себе кишенькових політиків, типу Вакарчука, Притули і іже з ними. І звісно, що пануючи у нашому інформаційному просторі. Бо той же ж Фіола, який найтісніше співпрацює з Соросом, буквально нещодавно купив такий собі ресурс, який називається інформаційний ресурс «Українська правда». Але я все-таки повертаюся ось до цього надзвичайно інтелектуально потужного і політично свідомого депутата від «Голосу народу» Цабаля. Звідки він такий взявся, Цабаль? Ну, а з того навчального закладу, який також найщільніше співпрацює із Соросом і живиться соросівськими антиукраїнськими ліволіберальними ідеями. Звісно, що він закінчив Києво-Могилянську академію. А що ж він закінчив, шановне панство? Та він закінчив усього-навсього бакалаврат. Тобто це, інакше кажучи, нормальними мірками середня освіта. Яка ж його спеціальність? Боже, яка розмита і цікава економічна теорія. Як бачите, практика у Цабаля дуже конкретна. Залазити у кишені нашим воїнам і найщільніше співпрацювати з олігархами, основне завдання яких – убивати українську національну ідею. Гарна спілка вийшла, тернопільця, із чужинцями в Україні. У 2019 році оцього Цабаля було обрано депутатом Верховної Ради від «Голосу», від партії, звісно, що Вакарчука, 12-м у списку. Так? Отже, наголошу, що ця партія тоді отримала понад 5% голосів. Хто ж добирав такі прекрасні кадри? Ну, хто ж добрав такого чудового кадра із Тернопільщини до Верховної Ради? Прізвище того, що відповідав за кадрову політику голосних депутатів від Пінчука, Вакарчука,
Ярослав Желізняк. А хто такий Ярослав Желізняк? Ви задумувалися колись над тим? А Ярослав Желізняк – це усього-навсього радник, знаєте кого? Радник Володимира Гройсмана. Того Володимира Гройсмана, який привів до уряду такий собі Пьотр Порошенко, який загнав нашу країну у мінський формат. І якщо би, не дай Боже, він був далі президентом, я думаю, Україну взагалі не існувало би. Бо це би вже був не Мінськ-3, а Мінськ-49. І путінська влада тут би була сповна. Ну ось така сув'язь, ось такий ланцюг залежностей між Желізняками, між, як там його прізвище, Цабалями, між Пінчуками, Вакарчуками, Фіолами чи Фіалами, чи як їхні ще прізвище, чи просто вже взагалі з фіалками. А що казав про це все Цабаль, коли він йшов до парламенту? А казав він таку річ, що я представник команди молодих, патріотичних і успішних людей, готових змінити існуючу систему управління державою і показати гідний результат. Голос показав свій результат. І я не маю жодного сумніву, що більше ніколи цієї політичної сили не буде у нашому парламенті, як і не буде таких законопроєктів, які лобіює ця політична сила, перебуваючи в абсолютній і повній залежності від чужого олігархату. Знаємо про це і ніколи більше не довіряємо різним політичним олігархічним фантикам своїх голосів. Борітеся, поборете. Правда – це те, що робить нас вільними і непохитними. А воїни, звісно, мають отримати свою доплату. Переможемо.